четверг, 11 червня, в інтернеті з'явилася новина, дуже прикра, що на цьому перехресті був збитий велосипедист, і після кількох хвилин реанімування він помер. Тому ось ця подія дуже вразила спільноту, і ми вирішили приїхати і почтити пам'ять цього загиблого. Водій «Шевролет» наїхав на велосипедиста на перехресті вулиць Нестерова і Виборської. На місце, де трапилася автотроща, один за одним з'їжджаються дніпровські велосипедисти. У руках квіти, в очах сльози. Кажуть, ця пригода вкотре нагадала – на дорозі велосипедист у зоні ризику. Ми всі, виходить, ризикуємо, не дай Бог, кожен мог бути на його місці. Ми всі ризикуємо своїм здоров'ям, своєю життю, двигаючись на велосипедах по місту Дніпро. Дніпро – опасне місце для людей. Не просто для велосипедистов, как какой-то особый вид людей или клан, а для людей, которые вдруг выбрали здоровый образ жизни или здоровый транспорт передвижения. За словами велосипедистів, їм повсякчас доводиться видивлятися провалені ливнівки, маневрувати серед автівок та стерегтися маршруток. Пан Влад зізнається, попри багаторічний велостаж, коли крутить педалі на автошляху, повсякчас відчуває дискомфорт. Ми звертаємось до автомобілістів поважати велосипедистів на дорогах. Тим більше, що вважається, чому що автомобілісти і велосипедисти конкурують. Насправді ні, велосипедист – найкращий друг автомобіліста, тому що ми звільнили для них всю дорогу. Будь ласка, їсти, залишите для нас метр узбіччя. За фактом смертельного ДТП поліція порушила кримінальну справу. Наразі розшукує свідків автотроші. Ім'я загиблого велосипедиста правоохоронці не розголошують. Кажуть, тайна слідства. Початку року на дорогах Дніпра трапилося зо 30 ДТП за участю велосипедистів. Кажуть, це більше, ніж торік. Усім власникам роверів котре нагадують, їздити вулицями треба впевнено, передбачувано і за правилами. У першу чергу зважати на те, що він є не єдиним учасником дорожнього руху, є автомобілі, і вони мають більшу швидкість, ніж велосипед, і вони мають не таку обзорність, як велосипедист. Тому треба, зважаючи ось на ці фактори, в першу чергу рухатись в одному ряді, не маневрувати між автомобілями. Ну і звичайно, що червоне світло на світлофорі означає заборону руху, в тому числі не лише транспортним засобам, автомобілям, а й велосипедистам також. За підрахунками Дніпровської асоціації велосипедистів, у місті майже 10 тисяч роверів. Більшість з них постійно влаштовують акції, аби привернути увагу городян та влади до проблеми відсутності велоінфраструктури. У міськраді зазначають, 4 роки тому у Дніпрі прийняли програму розвитку велосипедної мережі, проте її жодного разу не фінансували. Хоча велодоріжки все ж передбачені на набережні Перемоги, яку наразі реконструюють. Власники двоколісних воліють отримати умови, наближені до європейських. Однак, коли Дніпро стане по-європейськи безпечним для велосипедистів – питання часу. Дар'я Пшенич, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».